Доброго дня. Дозвольте представитися. Я Любов Жванко, професорка, докторка історичних наук. Працюю в Харківській державній зооветеринарній академії, провідний фахівець науково-дослідної частини. Дуже багато років займаюся тематикою соціальних процесів Першої світової війни. І перша моя монографія – це була «Соціальні виміри української держави Павла Скоропадського», яка з'явилася за результатами кандидатської дисертації. Я почала писати кандидатську дисертацію, як я говорю, у минулому тисячолітті, з 1996 року, пам'ятний рік, тому що за рік до того, в 1995 році, у Центральному державному архіві вищих органів влади і управління з фонду 1035 Міністерства народного здоров'я та державної опіки було знято гриф «Секретно». Ну і, власне, в книзі можна прочитати, що ж було такого, що ж українська держава робила в царині охорони здоров'я, що довгий період від радянський період, ця книга, цей відтинок нашої історії був під грифом «Секретно». А з 2002 року мене доля заносить у нову тематику. Фактично, в цій монографії, в першій своїй монографії, я починаю досліджувати з кінця проблематику біженців Першої світової війни. І, власне, я починаю з 2002 року працювати над темою докторської дисертації. І до виходу до захисту дисертації в 2013 році, в 2010 році світ побачило видання «Біженці Першої світової війни в Україні. Документи і матеріали», де уміщено 250 оригінальних документів із 10 українських архівів, періодика тогочасна. Ну і, власне, монографічне дослідження «Біженці Першої світової війни. Український вимір», де на 568 сторінках розгортаються трагедії біженців у ту далеку війну. Мені дуже хотілося в 2014 році зробити якийсь міжнародний проєкт. Все, що ми думаємо, все, що ми мріємо, матеріалізується. І завдяки моєму колезі Пітеру Гатлеру ми зробили проєкт «Вся Європа в Русі. Біженці Першої світової війни», зібрали більше десятка істориків з європейських країн і видали таку публікацію. Проєкт фінансувала Британська академія наук. Це книга 2017 року. У 2019 році виходить друге видання цієї книги. Одночасно я співпрацюю з своїми польськими колегами, зокрема з професором Маріушем Кожинівським з університету Марії Складовської Кюрі, і ми випускаємо в 2016 році такий дуже цікавий ілюстрований альбом. Це таке унікальне явище, я б сказала, на таких постімперських теренах, оскільки тут уміщені світлини і вірші про польських біженців у роки Першої світової війни. У Кракові в 2018 році виходить монографія «Інтелігенція і Перша світова війна». Ну, куди ж ми без інтелігенції і її вживання в ту війну? І тут, власне, є мій розділ, який присвячений українській інтелігенції, яка допомагала біженцям Першої світової війни. Ця тематика біженців була наскільки складною, наскільки важкою, що я подумала, ну, трішки звернути з цієї тематики біженців, а серед біженців великий відсоток були польські біженці. І тут нічого не змінюється, ти залишаєшся в цій темі, але тема трішки змінюється. І в 2018 році виходить книга, моя книга «Видатні поляки і Харків. Біографічний словник». Це спільний проєкт із Генеральним консульством Республіки Польща у Харкові під патронатом і за допомогою Генерального консула Польщі у Харкові пана Януша Яблонського. 65 діячів, 65 поляків. Власне, я отримала наукову стипендію Міністерства культури і національної спадщини, і це була тримісячна програма, і завдяки цьому я зібрала матеріали, відвідала 11 польських міст і десь близько понад 20 музеїв, архівів, бібліотеки, ну, такі от цікаві матеріали. Ну, власне, можна сказати, що в основі цієї книги лежать польськомовні матеріали. В кінці 2019 року виходить цей же словник польською мовою «Вибітні поляці» і «Харків». І це дуже важливо, оскільки про Харків, про поляків у Харкові буде набагато, він стає ближчим і для
польського читача.